11 квітня, близько 21 години, до чергової частини поліції, Борщівського відділення поліції, надійшло повідомлення від сільського голови села Залісся Борщівського району про те, що було знайдено тіло, повісився місцевий житель 1955 року народження. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, яка оглянула місце події і встановила, що в будинку, де проживає сім'я, це дідусь, бабуся, чоловік з жінкою і трьохрічна дитина. От. Напередодні цього ж дня вони, скажімо так, розпивали спиртні напої. Батьки цієї дитинки зранку поїхали до міста, якби поїхати по магазинах, от, а залишили дитину фактично приглядати дідуся з бабусею. От. Ці, в свою чергу, розпивали спиртні напої, до них зайшов сусід, вони випивали, от. Було достатньо випито, от. Між ними зав'язався конфлікт на побутовому ґрунті, в результаті чого цей дідусь цієї дитинки наніс тілесні ушкодження цій дитинці. От. В результаті чого дитина отримала важкі тілесні ушкодження, черепно-мозкову травму. Зараз ця дитинка доправлена в обласну дитячу лікарню. Цей дідусь, після того, як вчинив побої цій дитинці, покінчив життя самогубством через повішення.